13.30, 27 лютого у Полтаві. Ви дивитеся денний випуск полтавських телевізійних новин. Штормове попередження оголосили на Полтавщині. Як повідомив речник Державної служби надзвичайних ситуацій Віталій Шкаревський, посилаючись на дані обласного гідрометцентру, сьогодні на Полтавщині очікуємо місцями сильний сніг, сильну хуртовину, місцями сильні опади, снігові замети, пориви, вітру до 22 метрів за секунду. Денна температура від 10 до 15 градусів морозу. Рятувальники нагадують, на території Полтавської області діє 108 пунктів обігріву. Із погіршенням погоди додатково розгорнуть мобільні у наметах та автомобілях. Якщо вже виходити на вулицю, одягатися тепло, добре похарчуватися, випити гарячого чаю, ніякому разі не вживати спиртних напоїв, тому що це не допомагає для розігріву. Обов'язково закривати відкриті ділянки тіла, є спеціальні крема, якими можна намазатись. А вже разі, якщо необхідно, нема такої потреби виходу на вулицю, то можливо краще обмежитись перебуванням в теплому приміщенні. Спричинив ДТП і напився. Близько першої ночі у Полтаві місцеві патрульні зафіксували аварію на вулиці Половка. За попередніми даними, водій автомобіля Honda Legend виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із мікроавтобусом Iveco. На місце пригоди викликали швидку. 54-річного водія медики доставили до першої міської клінічної лікарні. Поспілкувавшись із водієм, який був винуватцем пригоди, інспектори встановили – чоловік на підпитку. Тестер показав позитивний результат – 2,14 проміле, що в 11 разів перевищує норму, інформує прес-офіцер патрульної поліції Наталія Шаріпова. Як з'ясувалося, чоловік після вчинення ДТП вживав алкоголь. Відтак інспектори склали на порушника протокол за статтею керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. 60 днів тримання під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід визначили для ймовірного організатора міжнародної платформи «Аваланч». Засідання тривало 2 години в Октябрському райсуді Полтави. У затриманого вилучили паспорт громадянина Румунії. Той пояснив, він може мати подвійне громадянство. Адвокат Ігор Гонджак просив домашній арешт для свого клієнта. Суддя Олена Шевська відмовила у клопотанні. Підозрюваний своєї вини не визнав і повідомив. Він приватний підприємець у сфері нерухомості. У правоохоронця кілька місяців тому вистрілив випадково. Думав, той злочинець, що вдирається до оселі. Чоловіка затримали 25 лютого в Києві. Більше року його розшукували по всьому світу. Нагадаю, полтавського хакера підозрюють у скоєнні більше 1000 кіберзлочинів. Злочинне угруповання, до якого начебто він входив, існувало близько 7 років і контролювало 500 тисяч інфікованих комп'ютерів у 180 країнах світу. Фінансові втрати можуть досягати сотень мільйонів євро. В операції з ліквідації ботнета були задіяні правоохоронці 30 країн світу. Найближчі 2 дні підозрюваний кіберзлочинець проведе у слідчому ізоляторі. Застосувати щодо підозрюваного Капканова Геннадія Геннадійовича 30.01.1983 року народження українця, громадянина України, приватного підприємця, запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб, який обчислювати до 14 години 20 хвилин 26.04.2018 року. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Полтавської області протягом 5 днів з часу проголошення. І до подій на сході країни минулої доби по усій лінії зіткнення агресор 5 разів прицільно обстрілював позиції Збройних сил України, унаслідок чого поранені 3 українських військовослужбовців. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Приазові зранку, а згодом і в обідній час, противник вів вогонь по українських опорних пунктах поблизу Лебединського. Також зі стрілецької зброї окупанти обстрілювали захисників Кам'янки. Протягом минулої доби у районі проведення антитерористичної операції спостерігалася подальша активність російсько-окупаційних військ. Агресор продовжує застосовувати по позиціях захисників України міномети різних калібрів, нахабно порушуючи Мінські угоди. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 мм у бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому напрямку ворог застосував 120-мм міномети у районі Пісків. І
до інших подій області. 11 пожеж за добу погасили рятувальники на Полтавщині. Горіли будівлі, квартири, підвали та відкриті місцевості. Три пожежі виникло у Полтаві та районі. Речниця Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Рибалко розповіла, більшість причин загорання – це необережне поводження із пічним опаленням. Крім того, знову горіло Макухівське сміттєзвалище. Загальна площа цього сміттєзвалища 17,3 гектара. Вогнем знищено було сміття на площі приблизно 100 метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється. Пожежа була ліквідована двома відділеннями Державної пожежної рятувальної частини номер 4 та номер 3 міста Полтава. 200 тисяч гривень на здорове серце. У Полтаві відбувся добрий концерт, на якому збирали кошти на операцію 25-річному Костянтину Репалу. Він має вроджений порок серця. Переніс операцію в дитинстві. Нині його родина не в змозі оплатити лікування. Лондон Хілл, Почеп Біт, Артем Лоїк, Живі Барабани та інші артисти виступили із благодійною метою. Кошти, зібрані на квитки, передадуть на лікування Костянтина. Это молодой парень, ему 25 лет, он житель города Полтавы, активист, был студмером. Раньше собирал, всегда помогал людям в тяжелых ситуациях. Всего сбору было 200 тысяч гривен, 140 из которых собрали родители. У Пирятинському районі захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції перевищили епідпоріг. Про це повідомив обласний лікар-епідеміолог Андрій Байбарза. Минулого тижня в Полтавській області з відповідними симптомами до лікарні звернулося більше 9 тисяч осіб. Із них понад 60% – це діти. На карантин в області закрили 25 шкіл у Новосанжарському, Оржицькому, Хорольському та Чорнухинському районах. На інших територіях області в нас спостерігається сезонний підйом без перевищення епідемічних порогів. Однак спостерігається циркуляція вірусу грипу Б. Визначається даний вірус, лабораторно підтверджується у хворих з респіраторними захворюваннями, зокрема тими, що вимагають госпіталізації. І про спорт. 25-0. Із таким рахунком дівчата із футзальної команди ПЗМС виграли у Миколаївського Оріона. Перемога хокейного Кальвадоса і футбольної Полтави. А ще медальні заїзди ветеранів із Полтавщини на лижних змаганнях. Ці та інші новини дивіться у спортивному дайджесті. Полтавська команда ПЗМС у Миколаєві зустрілася із місцевим Оріоном. У матчі 1/4 фіналу Кубка України із футзалу серед жінок землячки забили 25 разів і не пропустили жодного. Наші проходять далі. Стало відомо, хто проходить до фіналу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед 12-річних юнаків із групи «Б», до якої входить наш регіон. Лідери туру – черкаські мавпи – забезпечили собі участь у боротьбі за медалі. Полтавські юні баскетболісти зі «Здюшор» виходять із другої позиції. Де і коли відбудеться фінал, стане відомо згодом. Троє полтавців стали чемпіонами всеукраїнської першості. Пауерліфтери Катерина Клименко, Дар'я Бражник, Богдан Костов у своїх вікових групах і вагових категоріях показали найкращі результати. Чемпіонат триває у Коломиї Івано-Франківської області. У Харкові триває відкритий чемпіонат міста із хокею серед аматорів. Полтавська команда «Кальвадос» виграла у одного з лідерів харківських «Ведмедів» 4-1 у підсумку. Двічі забивав Сергій Міхайліченко. Гра була важлива, так як це один із лідерів, який займає друге місце. Потрібно виграти на будучі ігри плей-офф. Ми будемо якщо на третьому місці, будемо на раді шостим місцем. Цю п'ятницю граємо з Атлантом і потім перенесено гру з харківськими тиграми. Футбольний клуб «Полтава» на турецьких зборах зіграв другий спаринг. Суперником містян стала команда із чемпіонату Туркменістану «Шагадам». Нині вона посідає четверту сходинку в «Юкарелізі». Гра проходила під рясним дощем. Єдиний гол у матчі забив новачок Башлай після передачі ковпака. 1-0 – мінімальна перемога полтавців. Сьогодні земляки проведуть третю контрольну зустріч із казахстанською командою ЖТСУ. Початок о 17-й годині. Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини. Денний випуск полтавських телевізійних новин завершено. Дякую, що дивитеся. Бажаємо вам приємного дня та дивитися новини на Полтаві. До зустрічі.
Сьогодні вночі та завтра в день полтавські синоптики передбачають мінливу хмарну погоду. Вночі без опадів, день сильний сніг, сильну хуртовину, снігові забати. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря по області мінусова, вночі 7-12, у день 2-7. У Полтаві синоптики передбачають також мінусову погоду. Вночі буде мінус 8, мінус 10, у день мінус 3, мінус 5.